переконані, що вона буде, але Росія зараз, очевидно, взяла курс на не те, що денацифікацію, яку вони вигадали, а фактично на деукраїнізацію. Сьогодні навіть на пропагандистському РІА Новості вийшла стаття, в якій вони роздумували на тему того, що робити з Україною. Фактично закликають до геноциду, до знищення нашої культури, історії. Ну, ми цього, звісно, не допустимо, а те, що вони пишуть, буде просто ще одним матеріалом, який буде докладений у папочку до Нюрнберзького процесу 2, який буде чи то в Газі, чи де, але точно буде. І сьогодні наша сила – це не тільки наша армія, а й наші громадяни, які навіть на окупованих територіях продовжують чинити спротив цій загарбницькій владі. І Херсон, який буквально з перших днів окупований, не перестає виходити на вулиці. Попри те, що там місто насичене російськими військовими зі зброєю, люди не бояться, люди виходять. І про це ми зараз поговоримо із міським головою Херсона Ігорем Колихаєвим. Він з нами наживо. Ігоре, вітаю вас. Вчора пройшов черговий мітинг проукраїнський у Херсоні. Скажіть, будь ласка, чи там без якихось інцидентів обійшлося, чи не застосовували росіяни зброю проти мирних мітингувальників? У місті Херсоні росіяни не було застосування зброї. Мітинг пройшов мирний. Дійсно, була більша кількість містян, які висказували свою позицію, що Херсон – це Україна. І я дуже вдячний кожному мешканцю нашого міста за те, що дійсно їх позиція була чіткою і зрозумілою. Скажіть, будь ласка, як там ця історія із створенням так званої ХНР? Якісь далі спроби з боку окупантів тривають у цьому напрямку? На сьогоднішній день в мене немає чіткої інформації. То, що було 13 березня і не пройшло по ХНР, поки воно затихло, і в мене немає чіткої тої інформації, що там окупанти хочуть зробити ХНР у нашому місті. А яка зараз ситуація в лікарнях міста? Тому що постачання з України туди неможливо. Зрозуміло, що запаси закінчуються. В жодному випадку співпрацювати з окупантами керівництво лікарень не може, тому що це, ну, з моральної точки зору, і з іншої, це просто стаття за колабораціонізм. Але тим не менше, ну, людей треба лікувати. Як в цьому плані ви виходите з ситуації? Дивіться, зараз в аптеках дійсно обмежена кількість медикаментів, больниці зараз, лікарні зараз на 2 тижні є медикаменти. Волонтери, які йдуть через Миколаїв, і ті бізнесмени, які здійснюють доставку медикаменту до респрецентра у місті Миколаїв. А тут ми любими шляхами тягнемо сюди медикаменти для того, щоб збити цю напружену ситуацію. Дякую вам дуже. Херсон – це Україна. Я переконана, що скоро окупантів звідти виженуть, і місто знову заживе нашим нормальним українським життям. З нами був Ігор Колихаєв, міський голова Херсона.